Зміна руху. В середмісті взялись розвантажувати одну з найбільш проблемних вулиць для автомобілістів, а саме Івана-Франка. З початку тижня на перехресті, яке сполучає одразу 5 вулиць, змінили дорожні знаки. В управлінні транспорту і зв'язку міста кажуть, наразі ведеться налагодження роботи світлофорів згідно нової схеми руху. Іде налаштування циклограми світлофорного об'єкту. На даний момент встановлені відповідні дорожні знаки на вулиці Івана-Франка. В першу чергу це знак про зміни схеми організації дорожнього руху, і друге – рух по смугах, який дозволяє зараз на даний момент з лівої смуги поворот наліво і прямо, з правої смуги поворот направо на Січових Стрільців або на вулицю Грушевського. Таким чином ми розвантажили вулицю Івана Франка. Нову схему руху на замовлення управління транспорту і зв'язку розробила компанія UCG. Її керівник Віктор Загреба каже, задля цього проаналізували пікові години автомобільного потоку. Після цього всі дані опрацювали в комп'ютерній програмі, яка й вирахувала найоптимальнішу модель руху на цьому перехресті. Він запевняє, відтепер на Франка більше не доведеться застрягати у довжелезних пробках. Машини виїжджають в перший цикл. Ти під'їхав, дочекався зеленого і проїхав це перехрестя. Плюс з позитивів вже бачимо, немає тих конфліктів в траєкторіях. Раніше там було 3 конфліктні точки, коли одні автомобілі пересікалися з іншими автомобілями або з пішоходами. Ми повністю забрали ці конфлікти. Тепер у нас абсолютно безконфліктне перехрестя, яке набагато безпечніше. Однак через нововведення чимало водіїв губляться, адже звикли вже їздити за старими правилами. Це навіть спричинило тимчасове ускладнення руху по вулиці Мельника. Проте фахівці запевняють, проблему з проїздом вже вирішили, підкоригувавши роботу світлофорів. Тим не менш, наголошують, водії повинні уважно стежити за дорожніми знаками. Це звертайте увагу на дорожні знаки. Вони є в пріоритеті. Тобто, навіть якщо є застаріла дорожня розмітка, ми, звичайно, будемо поновлювати її згідно нових встановлених знаків. Але згідно правил дорожнього руху, дорожні знаки встановлені і регулюють дорожній рух в пріоритеті. Зверталися також до патрульної поліції, вони також сказали, що будуть з свого боку регулювати, допомагати водіям і, скажімо так, забезпечувати дотримання правил дорожнього руху. Зміна руху на цьому перехресті поки є пілотним проєктом. Спеціалісти наголошують, результат від нововведення буде більш помітним за тиждень, коли водії звикнуть до нової схеми. Крім того, в планах транспортників провести оптимізацію руху на перехрестях по всій вулиці Незалежності. Максим Вепрек, Андрій Гаргара, телеканал 402.